Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 квітня. Сьогодні у випуску. На честь Небесної Сотні не вулиця, а сквер. Мерія розглядає пропозиції громадськості. У Сумах комунальник потрапив під колеса автобусу, здійснюючи прибирання мосту. Суми Обленерго провело урок, присвячений Всесвітньому дню охорони праці. Першотравнева чи героїв Майдану. Історики, депутати, представники громадськості, небайдужі сумчани за круглим столом обговорили доцільність перейменування вулиці та розглянули альтернативні варіанти увічнення пам'яті Небесної Сотні. Рішення про початок процедури перейменування вулиці Першотравневої ухвалили депутати під час сесії 5 березня, а вже за тиждень стартувало громадське обговорення цієї ініціативи. За цей час в експертну раду надійшло трохи більше 40 звернень, переважна більшість – проти перейменування. Головний аргумент – витрати часу та грошей на переоформлення документів. «Як я можу продати свою вулицю? Ви мені скажіть, у мене батьки плакають, просто плакають. Ви постройте щось своє і називайте тоді». Жителі Першотравневої організували опитування сусідів. Обійшли майже 180 мешканців. «В опросі участвували жителі вулиці Первомайська, дома номер 20, 24, 26, 31, 32, 33, 37, 47, 51, 53. В результате опроса, если перевести в проценты, будет выглядеть так. За переименование 6%, против 92%, воздержались 2%. До дискусії приєднались і депутати міської ради. Щодо перейменування в них – протилежні думки. Як результат – гостра дискусія. «Щодо вулиці Першотравневої. День міжнародної солідарності трудящих, він отримав цю назву після того, як американські трудівники виборували своє право щодо 8-годинного робочого дня. Вони були розстріляні. І вони, декілька з них були і повішані. Ми вважаємо, що з моральної точки зору не можна пам'ять одних загиблих за свободу відміняти в пользу пам'яті інших загиблих». «Сумських майданівців судили на вулиці Першотравневі. Сумські міліціянти так само протистояли проти майданівців. Відповідно, як нагадування і спомин для працівників міліції та судової установи, яка знаходиться на вулиці Першотравневій, ця вулиця має бути названа на честь героїв Майдану». Втім, ідею появи в обласному центрі об'єкта топоніміки, який носитиме ім'я героїв Майдану, підтримують усі. Заради того, щоб знайти консенсус, присутні виступили із власними пропозиціями. Серед них – дошка на міськвиконкомі, барельєф на будинку, де жив загиблий майданівець Олексій Братушка, або створення скверу Небесної Сотні напроти будинку природи. Втім, остаточне рішення ухвалить міська рада наприкінці травня, а поки у городян є час, щоб висловити свою думку. Пропозиції до департаменту містобудування можна подавати до 15 квітня. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині стартувала всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Впродовж місяця силами підприємств, організацій та звичайних мешканців планують відновити та облаштувати сквери і парки, береги водой, меморіальні комплекси. В організації робіт при повній відсутності бюджетних коштів покладаються на сумлінність і патріотизм сумчан. Роботи з благоустрою міста селищ на Сумщині почалися 1 квітня. Значна кількість сміття, говорить керівник обласного управління ЖКГ Микола Войтенко, вже прибрана і вивезена. Проте завдань ще чимало. Ліквідація несанкціонованих звалищ, прибирання скверів, дитячих та спортивних майданчиків. Якнайшвидше, за словами чиновника, до пасхальних свят потребують благоустрою кладовища та місця захоронень. Далі на черзі – береги водойм та місця масового відпочинку. Питання важливі, говорить Микола Войтенко, тому братимуться за них всім миром. «Це, перш за все, поліпшення санітарного і екологічного стану наших територій, забезпечення, скажімо так, більш привабливого, більш якіснішого вигляду естетичного наших міст. Максимально всі будуть приймати участь».
тому що прибудинкові території будуть жителі виходить прибирати, всі структурні підрозділи і органів місцевого самоврядування, виконавчих органів, підприємства. Будемо залучати максимально, будемо виводити всі, що можливо. Територія вже розподілена і закріплена між підприємствами, розроблено графік робіт. Щоправда, кошти на ремонти і відновлення не передбачені, тому все триматиметься на сумлінності та ентузіазмі сумчан. Фінансів ні на інвентар, ні на навіть елементарні питання, там пакети для цього нема в бюджеті. І тому ми будемо просити, щоб мешканці громадської організації самі знаходили ці можливості. Бо іншого виходу нема. Альтернативи, щоб привести в належний стан населені пункти, просто нема. Озеленення теж власним коштом. На Сумщині планують висадити більше 100 тисяч дерев. Роботи з благоустрою в регіоні триватимуть до 5 травня, а 12 квітня стане загальнообласним днем довкілля. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. На Ромищині затримали підозрюваних у вбивстві літнього чоловіка. Пасічника закатували через гроші, яких злодії так і не знайшли. Загиблого знайшли в будинку на підлозі. Серед розкиданих речей руки та ноги чоловіка були зв'язані скотчем. Численні переломи ребер, забій грудної клітини і черепно-мозкова травма не дали 78-річному пасічнику шанс вижити. Він дасть банку мед, той, що тільки що було з ким розмовляти. Він приємний такий був. За кілька днів оперативної роботи правоохоронці вийшли на слід підозрюваних. Ними виявилися непрацюючі мешканці Ромен. Чоловіки вирішили, що у літнього пасічника мають бути гроші з реалізації меду. Прийшли до будинку, вистежили, що дідусь цей час відпочивав. Двері зайшли до будинку, двері були не зачинені. Вже після нанесення побоїв грошей так вони з їхніх слів вони не знайшли. Нанесли тілесні ушкодження, від яких в подальшому дідусь помер. Ніхто не хотів, тобто, таких послідствий. Тобто, да, понятно, що так сложилось, вийшло. О чем я сожалею. Не готов понести за это наказание. Відносно підозрюваних обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, за скоєним загрожує довічне позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. У Сумах збили людину. Комунальник потрапив під колеса автобусу, здійснюючи прибирання мосту в районі Луки. Працівника комунальної служби збив автобус. За попередніми даними, аварія сталася через порушення чоловіком правил безпеки на дорозі, де він здійснював прибирання. І з травмами комунальника забрала швидка. Порушення правил техніки безпеки – найчастіша причина нещасних випадків. Як цьому запобігти, вихованцям Штепівської школи-інтернату розказали енергетики. Сумиобленерго провело у закладі урок, присвячений Всесвітньому дню охорони праці, який щороку відзначають у понад 100 країнах світу. На території інтернату висадився десант незвичних гвардійців. Ця армія відповідає за електробезпеку. Її завдання – показати усім, як саме слід берегти своє життя. Народна приказка – чого Івась не навчився, того Іван знати не буде. Саме про правила безпеки. Їх потрібно вивчити ще з дитинства. Набути корисні навички та знання цим дітлахам вже не перший рік допомагають енергетики. Найголовніше в житті – це людська життя. Для того, щоб зберегти свою життя і життя окружаючих людей, необхідно використовуватися определеними правилами. Такі мероприятия способствують тому, що діти починають осознавати ту небезпеку, яка може в їхній житті преслідувати їх. Це і те ж саме електричний ток, і той же наш газ, який використовується в биту. Що таке електричний струм та як працюють побутові прилади? Завдяки енергетикам техніка безпеки не здається малечі важкою наукою. Не можна одночасно декілька приладів вмикати і ніколи без догляду там їх не ставляти. Я знаю, що не треба мокрими руками лізти, там, наприклад, до розетки, не можна гратися з сірниками. Не можна гратися біля вогня, не можна підходити до електроприладів, не торкатися до проводів. Тепер це ми вже все знаємо і будемо знати надалі. Під час зустрічі гості знайомляться із стендом дитячих малюнків. Задимлена кімната, удар електричним струмом. Такі наслідки безпечної поведінки очима вихованців Штепівської школи-інтернат.
Я намалював, як діти вдома палили сірники і створили пожежу. Ну, вони вчасно могли подзвонити і до них прийшли пожежники. Этот рисунок говорит о том, что ни в коем случае нельзя заниматься рыбной ловлей под проходящими рядом линиями электропередач. Лікбез для малечі Обленерго проводить регулярно. Минулого разу закладу подарували наочний посібник «Твоя електробезпека». Література, подарована Суми Обленерго, стала дуже великій пригоді нашим дітям. Літератури із техніки безпеки взагалі мало в закладі. От завдячуючи цій літературі, діти краще знають матеріал і готуються до уроків. З питань охорони праці Суми Обленерго тісно співпрацює з Держгірпромнаглядом та Фондом соціального страхування. Якщо життя, здоров'я збережене, то це є стабільна робота, це є щаслива сім'я. Наступна зустріч із вихованцями Штепівської школи-інтернату відбудеться наприкінці учбового року. Енергетики знову приготують для малечі щось корисне і необхідне. Передусім, свою увагу і знання. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Ляльки-мотанки, вишивані ткані роботи, а ще дерев'яні та керамічні доробки. Благодійний ярмарок у середмісті зібрав кошти на допомогу онкохворим дітям. Представлені на виставці роботи – справа рук небайдужих сумчан. Кожен виріб особливий, бо від щирого серця. Є що показати і цим двом студенткам. Ця дівчина – це лялька на галявині. Лялька виконана у стилі лялька-мотанка в українському народному вбранні. Ця робота виконана з любов'ю та душею для того, щоб діти онкохворі могли відчути нашу підтримку. Ми не хочемо, щоб вони помирали, тому прийшли сьогодні сюди їм допомогти. Применшити біль дитячих страждань під силу кожному з нас варто лише долучитися до акції. Скриньки з її логотипом, як і раніше, стоять у кожному храмі Сумської єпархії. Збір коштів триватиме до Великодня. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.patreon.com.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.